Там, де громада прийняла рішення про те, що необхідно провести вибори, громада має таке право провести такі вибори. Ну. Повинна повести такі вибори аж до 2017 року. Тобто це хтось може зробити зараз, хтось пізніше, хтось через місяць, хтось через півроку. Все залежить від громади, чи є в тому якась критична необхідність. Ті самі гуменці могли прийняти рішення про що, Ну давайте 21 старосту виберемо, 21 село. Де стоїть питання, а чи є необхідність населеному пункті, де проживає 50 жителів, обирати старосту? Його ж треба утримувати, це апарат, ну, староста, зарплата, нарахування, він десь має знаходитись, приміщення, арієнда. А функція, а результат, а людям краще від того стане жити, тобто то їм буде простіше, що просто отримати довідку? Ну то тут стоїть питання, чи питання в видачі довідок, чи воно насправді вартує тих коштів, які буде получати старост.